Історичний пісенний конкурс, який змінює долі дітей зі всієї Європи. Проєкт, що дарує неймовірні емоції. Унікальні можливості. Євробачення змінило моє життя. Та відкриває для всього світу нові імена юних зірок. У час, коли наша країна переживає важкі часи, а українські діти втрачають шанс на нормальне дитинство, команда дитячого Євробачення прагне подарувати їм такі бажані миті радості та щастя. Музика завжди мала потужний меседж. Вона підбадьорює і дарує надію. Дитинство – це про широкі горизонти. І дуже не хочеться, щоб в цих умовах війни діти звужували свої горизонти. Життя триває! Вітаю на національному відборі дитячого Євробачення України. Вперше за всю історію конкурсу ви разом з нашими юними учасниками пройдете пліч-опліч усі випробування на шляху до європейської сцени. Ще більше закулісся, радісних моментів та важливої підтримки у щоденниках дитячого Євробачення. Усім привіт! Вітаю у четвертому щоденнику дитячого Євробачення. Сьогодні наші конкурсанти пройдуть останнє і найскладніше випробування – живий виступ під акомпанемент Євгена Хмари. І вже за підсумками цього іспиту наша творча група разом із зірковими експертами оберуть шістьох фіналістів національного відбору дитячого Євробачення України. Ну а тим часом наші юні зірки не гають часу, а вже готуються до цього випробування. Спокійний, добрий, з гарним настроєм ранок. Зіркова школа пролетіла дуже швидко. Сьогодні останній день. Перед другим прослуховуванням нас чекають заняття з вокалом. Для того, щоб попрацювати з дітьми над вокалом, змінити форму пісні, як того потребує регламент, щоб дітям було максимально комфортно і вони могли реалізувати все те, що вони задумали в пісні. Коло ще не прокинувся, його треба трошки розтовхати. Барабани! Барабани. Поїхали. Округлий звук, трохи розімкнути зуби. Ще одна. Чуть-чуть підняти щочки, щелепу опустити, буде чудово. Я не виговорю. Провалюється С, воно шипляче. Буде кільки. Спрою. Так, так. Мені подобається. Ти молодчинка, ой, сонечко. Вона на 100% викладається саме в пісні. Те, що відбувається там за межами сцени, це, звичайно, її вік. Вони всі дуже талановиті, вони дуже швидко схоплюють і обробляють інформацію. В принципі, я репетицією задоволена. Особливість якраз сьогоднішнього дня – це один на один з роялем. Нас позвали на репетицію. Привіт. Добрий день. Це була... весела пісня, просто Хмара вміє тільки лірично грати, та ми так і репетирували. Трошки ти хвилюванто. Я зрозуміла, що хвилюватися нема чому. Коли діти співали під мінусовку в перший день, зрозуміло, що десь вони хотіли заховатись за аранжування. Я вважаю, що цей етап, коли під рояль, ну сховатись немає за що. І в той же самий момент треба зробити цю зав'язку емоційну зі мною. Ну, а з глядачем вона завжди має бути. Я хотіла з ним попрацювати. І от ми зустрілися. Дивись, можеш в кінці невеличку імпровізацію, ти можеш ще просто а що, знаєш? Це мені навіть сподобалось, тому що я був на 100% готовий на всі зміни. Перший приспів. Один, два, три. Мені дуже сподобалось за акомпанементом. Добре. Давай, так. Він великий професіонал, і я буду брати з нього приклад. Крутяк, давай. Все. Ця репетиція – це магія, бо все-таки діти розкриваються абсолютно по-іншому. Я перший раз співав під фортепіано. У мене не все вийшло. Можна там дивитися? Я знаю, тут ви сльози трохи повільніше. Окей. Працюватися нам вдалося. Я відчула це. Мені здається, більше випробування було для мене, ніж для тебе.
Я майже не переживала. Молодець. Давай, успіхів. Зараз починається вокальне прослуховування. Звісно, це дуже хвилююче для усіх. Я не переживаю, тому що від того, що я понервую, нічого краще не стане. Виступ під рояль, ти чітко розумієш, чи дитина відчуває ритм, як вона відчуває музику, як вона взаємодіє з піаністом. Мені б хотілося почути більше імпровізації, більш свободи. В тобі стільки музики, подаруй нам її. Бей-бей-бей, отбивай тікі-такте, барабане, барабане, руки в траві розкинуті вогке, і долоні у долонях, ось свідчили твій барабан. Марійка на репетиції була більш відкрита. Твої руки в траві розкинуті вогке, долоні. І по моїй думці все вдалося. Марічка, а можеш закрити очі і ще раз спробувати? Бей, барабане, туди нагору. Їй було складно. Мені не сподобалось співати закритими очима, бо я не знала, що роблю, які рухи, все це. Знаєш, чому я попросила закрити очі? Тому що насправді, коли звучить багато музики, там легше. А от коли тільки акомпанемент, тут ми бачимо всю твою прозорість. Вона загубилася, розхвилювалася. Не видала свою потужну енергію, яка до цього моменту нас і тримала. Марійка, ти молодець. Вішай мікрофон, ідемо далі. Ілля прикольно виглядає, в нього прикольний вайб. Мене дуже зарядила зараз моя вчителька. І я на мотивації так вийшов на сцену. А що? Якщо нам так хочеться, разом буде, доки час нас оточує. А що? Якщо нам так хочеться, разом буде, доки час нас оточує. Мені би хотілося почути щось інше. А можеш заспівати трішки ліричніше приспів? Тому що, на мою думку, ти заспівав так само, як і під мінус. Я дуже хотів оставити в цій пісні цей драйвовий стиль. І вона мені сказала, що треба лірику. Я так подумав, ну, добре. І навіть у весні про тебе всі пісні ти уявляй, ай-ай-ай, а твоє чорне море є моя Одеса. Клас. Це було нереально. Все ж таки ось цього ефекту вау не було. Там лежа, дежавю, сона, бо я бачу сона яву. Там лежа, дежавю, овлю твою вібрацію. Я вважаю, що я зробила найкраще, що я могла. Ти сьогодні так більш була така спокійна, виважена. Я насправді від себе хотів би додати, що на репетиції я почав змінювати гармонію свідомо, бо в пісні фактично 4 акорди. Пісня абсолютно не фортепіанна. І вона шукала, як донести себе, як взаємодіяти зі мною. Настя відчувається, що вона хвилюється, але коли вона виходить на сцену, в неї все пропадає. І це дуже важливо. А твоє ім'я війна, і це не наша вина. Ти убира, сама як хотіла. Ти не робила біди, сама собі пірнеш. Глибше, глибше. Ти розвалила міста в мені, мости в мені, людей мені вбила. Вона коли співала пісню, ти їй віриш. А в мене були мурашки, і великі, величезні такі по всьому тілу. Це дуже приємно. Настенька, дивись, мені трішечки почали заважати оці, знаєш, стандартні, завчені якісь рухи. Рух, він народжується від емоцій, від почуття, а не почуття народжується від руху. Добре, дякую за пораду. Я буду працювати над собою. Ти як? Супер. Давно хрипиш? У мене трішки зірваний голос. Я не дуже спів відновити голос. Третій день ми бачимо, хто вже втомився, хто не втомився, хто може далі працювати, хто захрип.
пробися, маєш два крила, нічого не бійся. Ну, краще було на першому прослуховуванні, бо цей раз я трішки в одному місці з'їхав. Був момент, коли там ти трошки не попав. Розкажи, що там сталося, чому? Я трошки збився. Забув, що там треба трішки тихіше співати. Перехвилювався. На їхнє рішення це може і вплинути, і не вплинути. Спочатку було, звісно, трошки нервово. Видихни і забудь про конкурс. Думай тільки про музику. Якщо казати про Анну Дойну, у неї точно є потенціал. Ми справжня сила, ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя. Заспівала все чистенько, наскільки я чула. Ти така неймовірна, і це насправді золото, котре ти вже знайшла в такому віці. Я думаю, що зможу пройти. Я дуже вірю в це і сподіваюся. Мені дуже-дуже цікава Софія. Знайома з Євгеном Хмарою? Ні. Ні? А ну, познайомся. Ми ж були на репетиції. Привіт, я Женя. Давай знайомитись тоді. На репетиції так. Контакт. Все, контакт є. Неймовірний діамант, обдарована дитина, найменша. Ой-ой, там на горі, ой-ой, там на кроготі. Була різниця між репетицією та коли це вже була сцена. Софія, одне питання. Ти займаєшся з педагогом чи сама вчиш пісні? Іноді з педагогом, іноді сама. А як тобі подобається більше? Подобається самою. Софійчик, іди сюди. Іди. Почуй, що я граю. Ту саму пісню, але заспіваю по-іншому. Добре? Буквально 20 секунд. Готова? Тільки туди дивись, будь ласка. Один, два, три, чотири. Ой-ой, там на... Попробуй, попробуй. Надо попробувати, Софійка. Тобі все вийде? Спробуй. Я просто хочу показати, як ми з тобою качали на репетиції. Ти прям разом зі мною отак робила. Не хочеш? Дорослій людині там от, на три дні, так от там ти сьогодні відспівай, потім відтанцюй, ти проходиш, не проходиш, фух, приходиш, опять проходиш, не проходиш. Це стресово. І я думаю, що просто вона маленька і вона втомилася. Хотілося б все ж таки попробувати і почути. То може попробуєш? Шматочок. Вона не захотіла. Підготовка до такого конкурсу – це командна робота. Ми маємо бути в контакті з дитиною. Знаєте, було таке відчуття, ніби заставляємо, а в нас тут все по любові. Зараз я маю виходити на сцену. Трохи засмучений, що не все виходило на репетиції. Від зорі до зорі, обирай, бери своє, візьми і не відпусти. Він там трошки вилетів в якийсь момент, я його підхопив. В цьому є якраз суть живого виступу, що з мінусовкою, з плейбеком ніколи це неможливо. Яскраві всі, всі кольори в твоєму житті. В принципі, я своїм виступом задоволений. Він вийшов динамічний, з енергетикою. В нього дуже унікальний, прикольний тембр. В нього вже є свої фішки, коли він поправляє волосся, коли він розводить руками, і якщо ти відводиш очі, він тебе повертає рукою. Ну, типу, так навіть багато хто з артистів не вміє тримати на собі увагу. Ти перший, хто
користувався всією сценою. Це прикольно. Ти перший, хто користувався Женєю. Тобі закинув там ідею з репетиції, що треба з Женєю трошки покачати. Ти це зробив? Дивлячись на виступи інших учасників, я помітив, що вони стоять на одному місці, іноді повертаючись до Євгена. Так як у мене динамічна пісня, я можу запалити сцену своїми рухами, своєю динамікою пісні. І так і вийшло. Ти прям дуже старався, прям максимально старався. Дійсно, хочеться скористуватися цим шансом і проявити себе. Тому що зараз вирішується, хто пройде у шістку. Коли ти дуже сильно хвилюєшся і хочеш сподобатися, це іноді грає з тобою не те, що треба. Я хвилювалася, коли виходила на сцену, але потім трішки хвилювалася. А потім, коли вийшла, то в мене ніби все пропало. Наша свічка не згасне, найтемніші небеса, коли сонце воскресає. Це була складна пісня навіть для мене, тому що дуже багато гармонії. Ангеліна дуже старалась. Дякую вам за неймовірний супровід. Я відчувала, ніби це був як дует. Це було дуже схоже на дует. Мурахи були весь виступ. Начебто я вже прийшла на твій концерт сьогодні. Дякую. Вона прожила і змогла донести пісню так, що ми її почули. Так? І це було цікаво. Я йду з неймовірним настроєм. Я трохи хвилююсь, але я впевнена, що в мене все вийде. І я зможу передати емоції всім. Кожен рік чекала на бабине літо, щоб поїхати до баби на літо. Пісня була про бабусю, про те, як я її люблю. Я кожен рік чекала на бабине літо, щоб на літо. Злата Іванів, няшна дівчинка, вона мені, в принципі, сподобалась. Ти проживаєш дійсно кожне слово. Це так щиро. Дуже дякую. Дуже дякую вам. Що не сподобалось, вона якось намагалась дуже сильно сподобатись, коли ти хочеш сподобатися і коли ти от такий, який ти є. Оця от справжність, вона завжди підкупає більше. Сьогодні, третій день, я зрозуміла, наскільки прикольно не тільки один день оцінювати дитину, а прикольно, коли ти бачиш її прогрес. Це дуже круто, що ви дали їм можливість це спробувати під акомпанемент. Когось вдалося це краще, в когось це вдалося гірше, але тим не менше, я переконаний, що це дуже цікавий досвід. Зараз закінчилися виступи усіх учасників, і судді пішли обговорювати, хто ж пройде у шістку. Фух, скажіть. Женя, по-перше, тобі браво, оплески, дякую за ту любов, яку ти вклав в дітей. По-друге, ми сьогодні в цій зірковій школі послухали, як наживо співають діти, без зайвих взагалі деталей. Скажіть, кого із дітей конкретно ви бачите в фіналі? З одного боку. Цікаво, з іншого боку, це нелегко обирати. Да. Це... Я не згоден повністю. Дивіться, я думаю, що... Ні. Сьогодні це був найгірший виступ. Так. Це я точно не погоджуюсь. Чим вона класна була сьогодні? Сьогодні трішечки загубилась. Пропоную далі піти по... Для мене вона теж точно ні. Вона дуже крута. Я би обирала його. Він же класний, підніми за нього руку. Теж ні. І для мене теж ні. Пропоную обговорити для того, щоб прийти якогось консенсусу сьогодні. У нас була шалена дискусія. Ми сперечались щодо якихось учасників. Прямо зараз в тому залі, іншому, наші експерти та журі визначають, хто ж пройде до фіналу. Чи ви хвилюєтесь? Я не хочу якось там себе накручувати, щоб потім я засмучився на сцені ще й плакав. Не нервую.
Тому що все, що я могла зробити для того, щоб потрапити у шістку, я вже зробила. Так, да, я трошки нервую, але я виклався на максимум. Я думаю, що я пройду, надіюсь. Ну, я майже не хвилююсь, дуже-дуже мало, просто, напевно, 10% зі 100. А я, наприклад, хвилююсь на 95% зі 100. Я пройду. Вже за мить для 4 учасників зіркової школи боротьба за місце на європейській сцені закінчиться. Ну а ми з вами дізнаємось імена 6 фіналістів національного відбору дитячого Євробачення 2024. Це було складно, але 6 фіналістів обрано. Фух. І зараз я оголошу дітям, хто проходить далі у фінал. Діти, ви головні герої. 3 дні зіркової школи ми вчились у вас, як бути сильними. Адже бачили, як ви справлялися із власними страхами, здобували власні перемоги. Ви знали, що це конкурс, і зараз у нас такий момент, коли з 10 учасників національного відбору на дитяче Євробачення залишиться 6 фіналістів. Я хочу, щоб всі пройшли далі. Всі прекрасно співають, я ні з ким не хочу розставатися. Оплески вам. Отож, Артем Котенко, твій запал і при цьому щирість надихають. Дуже хочу представляти свою країну на Євробаченні. Ти проходиш у фінал. У мене все вибухає в голові. Я в шоці. Ілля Коноченко, нам дуже сподобався твій легкий вайб. Ти проходиш у фінал. Це дуже класно, дякую всім. Але треба багато-багато працювати. Ти знаєш, ти готовий? Я радий отримати такий шанс. Марійка Близнюк, ось це ми запам'ятаємо на все життя. На жаль, у фінал ти сьогодні не потрапляєш. Не прийшло. Перші 2 дні вона себе дуже добре показала. Я був впевнений, що вона пройде в цю шістку, але сьогодні вона загубилася. Ань, ти хоробра, доросла, свідома. Сподіваємося, що свій оцей вогник, який готовий підзаряджати всю країну як найвеличніший генератор, ти не зупиниш і будеш дарувати нам свою музику. На жаль, в фінал ти не потрапляєш, але ми тебе дуже любимо. Я просто буду рухатися далі. Я дуже сподіваюся, що Анна Дойна не буде нас сприймати як ворогів. Вона старалась бути класною, а їй цього не потрібно робити, бо вона є класна. Все, Волод. Хочу почати кар'єру професійного музиканта. А Євробачення – це такий проєкт, де це дуже реально зробити. Я знаю, що ти дуже хочеш, а якщо ти дуже хочеш, ти не здашся. Ми чекаємо тебе в наступному році. З харизмою все окей, з виконанням все окей, але не було моменту вау. Сумно, звісно, але я повернусь в наступному році обов'язково. Вероніка Коган, дуже важливо, окрім того, щоб бути собою, треба ще загартовувати себе і любити тих, хто поруч, бути вдячним. Ти вразила нас, і ти проходиш у фінал. В неї є магнетизм. Саме тому вона в шістці. Бейлібова Настя, ти дуже виросла за цей рік, і ти знову у фіналі. Я дуже рада. Ангеліна Глогусь, я дуже хотіла потрапити у фінал. Ти зачарувала нас не тільки своїм голосом, але й ще космічною енергетикою. Ми запрошуємо тебе у фінал. Те, що я буду тільки працювати, щоб представляти свою неймовірну Україну у Мадриді. Зараз я скажу, що одна з вас пройшла. Ви готові до фіналу національного відбору на дитяче Євробачення проходить? Я перехвилювалася емоційно. Злата Іванів. Не можу. Я дуже щаслива, що я прийшла у фінал. Софія, будь ласка, ти прийдеш до нас ще? От прямо на наступний рік
ця дитина може спокійно представити Україну. В шістки у нас найсильніші діти по багатьом факторам. Я щаслива і водночас дуже схвильована, тому що якщо це здавалося складним, то попереду найскладніший шлях. Має скластись пісня, має скластись постановка, має скластись настрій у артиста, він має зробити все, що від нього залежить, і виступити. Буде голосувати вся Україна. Побачимо. Таким був четвертий щоденник дитячого Євробачення. У наступному епізоді ми покажемо складний та унікальний процес написання авторських пісень для наших фіналістів. Ну і, звісно, покажемо, з якими труднощами наші молоді артисти зіштовхнуться на цьому етапі. Тож побачимось рівно за тиждень тут же на Суспільна культура.